Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкрупська. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області та говоримо про те, чим живе галузь освіти. Сьогодні в нашій студії гості Ганна Сергіївна Гінкул, учитель історії та правознавства Мішково-Погорілівської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату 1-3 ступенів Миколаївської обласної ради, та Гінкул Віктор Сергійович, учитель тої самої школи. Доброго дня вам. Доброго дня. Говоримо ми сьогодні про досвід впровадження медіоосвіти. Трішки така тема цікава і новітня в освіті, взагалі медіаосвіта. І є про що говорити, якщо хтось з представників інших навчальних закладів цікавиться цією темою, то варто залишитися біля екранів, тому що дізнаємося про те, як це впроваджується в даному навчальному закладі. Але для початку познайомте нас з своїм навчальним закладом. Такий вводний вступ. Що це за навчальний заклад, скільки існує і чим профілюється? Чим профілюється? Наш навчальний заклад знаходиться, це Мішково-Погорілівська загальноосвітня санаторна школа-інтернат. Цей заклад знаходиться на мальовничому березі річки Інгул Вітовського району Миколаївської області. На сьогоднішній день в нашій школі навчається 321 дитина. І взагалі історія цього навчального закладу бере свій початок ще з початку ХХ століття, але безпосередньо в школу-інтернат перетворюється цей навчальний заклад в 60-х роках ХХ століття. І з того часу ми функціонуємо як інтернат для дітей з затухаючими та малими формами туберкульозу. Ага. І на сьогоднішній день у нас в складі велика кількість вчителів і вищої категорії методистів, є кандидати наук, тобто сильний педагогічний склад, який робить все можливе для виховання і навчання нашого підростаючого покоління. Що таке медіаосвіта і чому саме ваш заклад зацікавився цим питанням? З самого початку ви сказали, що це новітня в освіті річ. Насправді в Європі це вже відомо ще з 60-70-х років ХХ століття. До нас, на жаль, цей процес дійшов з запізненням вже в 2000-х роках. Але, тим не менш, активно долучилися до цього. Перш за все, медіаосвіта – це комплекс заходів, методів, спрямованих на формування критичного мислення, формування навичок аналізу і переробки, збирання інформації взагалі людьми, не тільки дітьми, для того, щоб розпізнати, уміти критично аналізувати інформацію, розпізнати можливі маніпулятивний контент і для того, щоб ефективно використовувати інформацію. Бо живучи в 21 столітті, інформації з кожним днем стає все більше і більше. Для того, щоб орієнтуватися і соціалізуватися в сучасному світі, звичайно, медіасвіта тут відіграє надважливу роль, має. А взагалі долучилися ми до цього експерименту в 2013 році. Так, в рамках всеукраїнського такого експерименту з питань впровадження медіаосвіти, який стартував у 2011 році, була розроблена концепція впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес. І от в 2013 році наша Мішково-Погорілівська загальноосвітня санаторна школа-інтернат долучилася до цього експерименту. Ну і ми почали думати над тим питанням, як же впровадити те, що вже напрацювали наші зарубіжні колеги, яким же чином ми можемо його адаптувати на сьогоднішній день в Україні і впровадити до нашого інтернату. А чим відрізняється ґрунт впровадження, так, наш? Адже ви, напевно, ж замислювалися над цим питанням, так, вивчаючи досвід, наскільки оця адаптація мала бути глибокою або легкою для нашого саме простору і для наших учнів? Насправді, ті рекомендації ЮНЕСКО, які подаються
з питань медіаосвіти, інформаційної грамотності підростаючого покоління, вони абсолютно легко адаптуються до нашої освіти. Єдине, що щоб адаптувати щось, потрібно якийсь нормативне підґрунтя. І от таке підґрунтя, воно з'явилося буквально недавно з прийняттям нової концепції освіти. Тобто саме там іде мова про інформаційні компетентності, про оті основи, які нам дають вже більш розширити свою діяльність. А насправді досвід є, і він, ну, діти кругом, вони діти, і, в принципі, ті методи, ті форми медіаосвітньої діяльності європейської, вони абсолютно легко адаптуються в наш вітчизняний освітній простір. Єдине, що специфіка у нас своєрідна, така ми школа-інтернат, і тому, розробляючи модель впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес, ми орієнтувалися на тому, що діти у нас знаходяться постійно в межах навчального закладу, їх потрібно було залучити не тільки в урочній діяльності, якимось чином адаптувати і інтегрувати медіаосвіту в навчальний процес, а й залучити їх ще й після того, як вони відпрацюють на уроках, якимось чином залучити їх до сьогоднішнього світу мас-медіа, розробляти, аналізувати. І от таким от чином ми, оцінюючи досвід попередніх поколінь, розробили модель впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес, яка орієнтувалася на трьох таких складових. Це робота з педагогами, відповідно, робота з учнями-вихованцями і робота з батьками. І от з метою формування у педагогічних працівників знань і умінь з основ медіаосвіти, з основ медіапедагогіки і аудіовізуальних компетентностей, ми, ну, скажімо так, почали проводити такий комплекс заходів, які надали можливість вчителям краще орієнтуватися в світі медіа. Було проведено велика кількість різних тренінгів, були проведені лекції, були проведені бесіди з вчителями. Було проведено виступ на всеукраїнській конференції з питань впровадження медіаосвіти, де ми ділилися досвідом впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес. Під час засідань методичних об'єднань обговорювалося це питання. І можна сказати, що під час роботи з вчителями ми намагалися так комплексно охопити всіх працівників нашого навчального закладу і впровадити медіаосвіту саме в навчально-виховний процес. Медіаосвіта була інтегрована якимось чином в навчальні предмети, наприклад. Починаючи впроваджувати медіаосвіту, в 2013 році був розроблений спецкурс для дітей, для учнів 10-11 класу, який в 10 класі орієнтувався на програмі, яка була розроблена, затверджена в міністерстві, а в 11 класі ми проводили уроки за авторською програмою, яка носила назву «Практична медіакультура». Що стосується інших предметів, то і тоді, і сьогодні медіаосвіту ми інтегруємо в навчальний і за рекомендаціями Інституту інноваційних досліджень нашого українського і тими рекомендаціями, які нам подає Європейський Союз через ЮНЕСКО, саме мова йде про інтеграцію, бо акцент ставиться на чому, що неможливо в чистому вигляді виділити ті ж години на ті ж спецкурси, і єдиний шлях реального впровадження медіаосвіти на сьогоднішній день є дійсно інтеграція. У нас найактивніше інтегрується в суспільствознавчі курси і курси гуманітарного спрямування. Ну, і звичайно, що раніше відбувається переосмислення взагалі медіаосвіти, бо раніше це було компетентність інформатиків, але вони ставили рамки от на роботі з інформацією, методами роботи з інформацією. Сьогодні ми виходимо за ці рамки, бо медіаосвіта дійсно включає набагато більше компетентностей, набагато більше складових, ніж просто робота і обробка інформації. Вчителі це взагалі ті носії, так би
мовити, так, які мають першими впроваджувати ваші моделі і доносити ці медіосвіту до учнів і до батьків. І от наскільки вони сприйняли, наскільки вчительська братія легко сприймала і підтримала це? Ну, насправді, в нашому навчальному закладі якихось особливих проблем не було, але тут я такий ліричний відступ зроблю, що насправді у нас жоден університет не готує спеціаліста-педагога з медіаосвіти. Тому тут величезну підтримку нам надав Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. По-перше, і підготовку кадрів, тобто нас, да, якимось чином. Бо для того, щоб почати вчити наших вчителів, потрібно було отримати якісь знання попередньо. І як відбувалося? Ну, ви знаєте, досить спокійно. Якщо ви думаєте, що була якась революція, да, бунт проти цього, то насправді ні, тому що всі дійсно розуміють, що на сьогоднішній день без цього ми не можемо виховувати, не маємо права просто випускати в світ дітей, особливо в нашому навчальному закладі та й взагалі в інтернатних закладах. Діти дуже часто мають проблеми в адаптації після виходу з стін навчального закладу, тому кинути їх просто в інформаційний світ без підготовки, без певних умінь розпоряджатися, протистояти маніпулятивним впливам ми не можемо. Тобто ви встановлюєте в дітей такий своєрідний фільтр? Так? Можна так сказати. Фільтр, але окрім фільтру у нас є ще й практична спрямованість. Тобто теорія завжди, вона в теорії, це чудово. Але те, як це відбувається насправді, тобто ці от практичні заняття, тренінгові, і плюс робота над створенням власного медіапродукту, не просто другорядного. Це найцікавіше, напевно. Так, це найцікавіше. Ви знаєте, найрезультативніше, можна так сказати. По-перше, діти розкриваються абсолютно по-різному. По-друге, неформальна така освіта, ну, саме на таких от спецкурсах, де ми можемо спілкуватися, да, вільно висловлювати свої думки, вона все ж таки більше впливає на свідомість та підсвідомість. Ну, якщо говорити так про будь-яка програма, так, навчальна, вона там вимальовується мета, так, звичайно, предмету, так, угу, і чітко вказується, які вміння та навички, угу, ми виробляємо в дітей, коли ми викладаємо цей предмет. Коли ми торкаємося медіаосвіти, які вміння і навички, угу, виробляються у ваших вихованців? У нас є розробник авторської програми «Практична медіакультура», тому більш детально він зможе сказати. Я б хотів би зазначити, що дійсно під час розробки програми з медіакультури, от ми, скажімо так, аналізуючи дітей, аналізуючи їх знання і вміння, формували ті знання і вміння, які повинні вони здобувати під час опрацювання того чи іншого матеріалу. І основні знання і вміння ґрунтуються якраз на вмінні знаходити інформацію, вмінні цю інформацію збирати, вмінні інформацію аналізувати, критично оцінювати і відповідно передавати іншим. Форма передачі цієї інформації може бути будь-яка, тобто це можуть бути якісь повідомлення, це можуть бути якісь відеофрагменти, це можуть бути якісь колажі, тобто в будь-якій формі дитина вчиться, от ми розкриваємо її талановиті такі здібності, дитина вчиться в різних формах на сьогоднішній день передавати інформацію. Враховуючи те, що сьогодні велика кількість засобів масової інформації є, діти просто поринають у світ інформації, вони знаходять інформацію в підручниках, вони шукають інформацію в мережі інтернет, вони чують цю інформацію просто на вулиці, і якщо не створити, як ви кажете, такий фільтр в дітей, то вони будуть поглинати і не будуть розуміти, де у нас фейкова інформація, де у нас, наприклад, якісь медіаманіпулятив, технології задіяні. Чи тобто джинса, тобто ми вводимо ці поняття для розуміння. Тобто ваших дітей не обманеш, ну, так? Ну, не те, що не обманеш, ми намагаємося, щоб вони орієнтувалися в світі медіа на сьогодні якнайкраще, вміли протистояти. На, вміли знаходити перші джерела, так, цієї інформації. Знаєте, на сьогоднішній день, так як інформації дуже багато, то ми намагаємося ще показати цінність авторського права, цінність
захисту і поваги до прав іншої людини, як першого носія певної інформації. Тому оце також в наших програмах простежується. Окрім програм навчальних курсів, ми ще створюємо програми гурткових, гурткової роботи. І, відповідно, в цих гуртках, окрім теорії, яка на уроках до дітей доходить, да, ми ж цю теорію акумулюємо на практиці. Це, правильно я зрозуміла, це орієнтовано все на старшокласників. Так, в перспективі ми плануємо все ж таки залучити молодших школярів у цю початкову ланку, бо, знову ж таки, звертаючись до досвіду європейського, цей процес відбувається з дитячого садочку, в нашому розумінні, тобто з самого раннього дитинства, звичайно, різними методами спеціальними, але весь процес навчання і дорослого життя в тому числі, він так чи інакше, він пов'язаний з питаннями медіаосвіти, набуття медіакомпетентності. От ви кажете, наших дітей не обманеш, да? Ну, про це ми зможемо говорити, коли вони вже реально будуть самостійними людьми, і цей результат от вчительської праці, він, звичайно, не такий швидкий, як хотілося б, да? Але сподіваюся, що якщо ми всі всією освітянською спільнотою будемо працювати в одному цьому напрямку, і медіаосвітньому, зокрема, то думаю, що через кілька років ми все ж таки матимемо більш свідому молодь, яка вже здатна орієнтуватися в цьому складному, суперечному інформаційному суспільстві. А от ті практичні їх роботи дітей, тобто це вони створюють самі якісь медіаресурси також? І медіапродукти, так. У нас гурток взагалі працює в трьох напрямках – радіо, телебачення і газета. Ми випускаємо газету. Тобто раз на місяць у нас є випуск шкільних новин, раз на місяць є газета, відповідно, і щодня у нас є випуски радіо, тематичні, і ми намагалися продумати рубрики таким чином, щоб це, окрім розважального характеру, без цього ж нікуди, так? Мало, звичайно, і виховний, і навчальний. Тому разом з дітьми, разом з педагогічним колективом над самою структурою цих мас-медіа ми, звичайно, це, працювали. До речі, досить так важливо, тому що ви навчаєте дітей сприймати інформацію не тільки ту, яка цікава, але й ту, яка корисна і яку потрібно сприймати. Так. Ну, намагаємось це робити, звичайно, поєднувати, тому що діти вчаться, окрім того, що, да, якимось навичкам медіаосвітнім, це ще й культура спілкування, культура письмового мовлення, да, вміння викладати свої думки як усно, так і на папері, плюс до всього цього ще й вміння оформлювати все це. Тому я думаю, що отакі от комплексна робота, вона все ж таки як то з глини виліплює наше підростаюче покоління, озброюючи їх всіма необхідними якостями. Знаєте, головне – це робити непомітно і ненав'язливо. Тоді, можливо, матимемо позитивний результат. І хотілося б торкнутися ще одної ланки, на яку ви впливаєте своєю медіаосвітою, яка була озвучена – це батьки. Так, батьки. Під час роботи з батьками у нас також було дуже багато чого зроблено. Почали ми безпосередньо з проведення загальношкільних батьківських зборів, на яких, отак як вам сьогодні, розповідали про те, що таке медіаосвіта, яким чином можна залучати дітей до медіаосвіти, і намагалися залучити відповідно батьків до впровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес. Адже сьогодні без батьківської педагогіки ми просто не можемо рухатися далі, вона є невід'ємною складовою загальної педагогіки. Я перепрошую, якщо ви будете говорити одне, а батьки вдома скажуть, вибачте, якась дурня, на що воно не потрібно, то і
сприйняття дитини потім буде геть інакшим того, що ви намагаєтесь донести. Да, щоб не було цих подвійних стандартів, про які ви кажете, звичайно, це була один з перших кроків, з яких ми починали. Так, ми говорили батькам про те, яким чином можна захистити дітей від впливу медіа на сьогоднішній день, про те, яким чином можна користуватися мережею інтернет, на які сайти потрібно звертати увагу. Ця от функція батьківського контролю, вона на сьогоднішній день повинна дуже чітко прослідковуватися. Крім того, під час роботи з батьками ми проводили такі всеобучі, коли діти передавали свої знання і навики своїм батькам. Ми назвали їх «Діти дорослим», коли діти вчили батьків основних таких от функцій, основних форм передачі інформації, там вчили знімати, вчили монтувати і так далі. І на сьогоднішній день діти дуже, так можна сказати, інтенсивно інтегрувалися в цю діяльність, вони використовують просто безліч різних засобів передачі інформації, і настільки це все в них творчо і талановито виходить, що просто інколи навіть дивуєшся, коли це от ми могли отак от наших дітей бачити, коли вони сидять і монтують годинами відеофрагменти, самі знімають ці відеофрагменти і так далі. І батьки на сьогоднішній день досить інтенсивно відгукуються на оцей от запит, який надає школа про виховання підростаючого покоління і намагаються допомагати нам в усьому, в реалізації нашої моделі, впровадження медіаосвіти. Ви навчили батьків, як захистити дитину, наприклад, в інтернет-мережі від зайвої інформації? Психолог проводив таку зустріч, була спеціально загальношкільні батьківські збори проведені, де психолог говорив про можливий психологічний захист, і наші викладачі говорили про можливі технічні методи захисту, тобто використання певних паролів, певних браузерів, в яких можна контролювати потік інформації, це щодо стосовно інтернету, використання мережі інтернет. Також, окрім цього, на батьківських зборах, локальних класних зборах, неодноразово мова йде саме про захист своєї дитини і наголошують на тому, що все ж таки на контролі, тобто безконтрольна участь дитини в цьому інформаційному світі на сьогоднішній день, вона дуже загрожує майбутньому цієї ж самої дитини. Тому робота в цьому напрямку дійсно відбувається, і зупинятися ми не збираємось, тобто в перспективах планів дуже багато, і сподіваюся, що всі вони зможуть стати реальністю. Чи було таке, що коли ви доносили інформацію до дітей, вони певним чином коригували цей процес навчання, або були ідейними вже ініціаторами? Знаєте, я коли починав викладати курс в 2013 році, який ми назвали «Медіаграмотність особистості», то ми ж зіштовхнулися з такою проблемою, що немає літератури спеціальної. І знаєте, як от вчитель, який спеціально не навчений викладати цей курс, я почав адаптуватися до того контенту, який є, і разом зі мною почали на уроках адаптуватися і діти. І от коли почали проходити перші уроки, діти вже навіть самі почали підказувати, на що потрібно звертати увагу, що для них було більш цікавіше, яким чином, якими засобами, наприклад, можна цю інформацію передавати, яким чином можна монтувати цю інформацію, яким чином відтворювати цю інформацію. Тобто діти настільки почали інтенсивно залучатися до цього от процесу, що вони почали, скажімо так, створювати отакі от ідеї, які потім в майбутньому стали основою цієї от програми, яка носить назву «Практична медіакультура». Адже вона в першу чергу орієнтується на практичну складову, на практичну діяльність учнів, не тільки на те, як вони цю інформацію здобувають, а і на те, як вони цю інформацію потім відображають, передають оточуючим. Тобто ваших учнів можна зараз вважати співавторами вашої програми? Я думаю, звісно, так. Однозначно, тому що вони дуже часто, знаєте, я з самого початку говорила, що у нас неформальні такі от заняття, особливо гурток, то ми один одного слухаємо і вчимо
вчимося один у одного. І це насправді стільки емоцій позитивних у мене, як у вчителя, викликає, тому що бачиш, наскільки діти обізнані в цьому, і що вони отримують також задоволення від того, що вони діляться своїми знаннями з вчителем, з вчителем, і вони дійсно є по темі і по справі, як то кажуть. Тому на ваше питання тут тільки позитивна відповідь. І наостанок я хотіла би запитати у вас, що хотілося б побачити в перспективі? В перспективі? Ну, хотілося б, по-перше, залучати школи сусідні, для того, ну, наші сусідні, взагалі обласні, до цієї роботи. Хочеться ділитися досвідом, насправді, щоб ми поділилися, хтось ще поділився своїм досвідом, бо на сьогоднішній день проблема в тому, що спеціально розроблених рекомендацій, вони якщо і є, але знову ж таки, не адаптовані, скажімо так, до певних видів навчальних закладів. Хотілося б працювати в напрямку методичного, щоб дійсно створити підручники повноцінні з цього курсу, створити методичні рекомендації для вчителів, для того, щоб ця справа, вона розвивалася, і ми рухались в одному напрямку, а не одна школа, знаєте, як то в басні. Дякую вам за надану інформацію. Я думаю, що ті, хто нас дивилися, хтось почув для себе щось нове, хтось побачив ще, хто займається цим питанням, і обов'язково, думаю, з вами зв'яжуться, і ви будете підтримувати зв'язок і розвиватися в цьому напрямку. Сьогодні з нами були Гінкул Ганна Сергіївна, учитель історії та правознавства Мішково-Погорілівської загальноосвітньої санаторної школи інтернату 1-3 ступенів Миколаївської обласної ради, та Гінкул Віктор Сергійович, також учитель історії та наш первопроходець у медіаосвіті в області. Я бажаю вам успіху у вашій справі, бажаю того настрою не втрачати його. Дякую. Дякую вам дуже, дякую тим, хто залишався на телеканалі Миколаїв. Залишайтеся надалі. До побачення, до нових зустрічей.